Псоріаз дотепер залишається актуальною проблемою клінічної дерматології. За сучасними уявленнями, цю хворобу розглядають як хронічне, важке, мультифакторне захворювання, що характеризується нерідко патологічними змінами в різних органах і системах, у першу чергу ураження суглобів і серця. До того ж, ця шкіряна інфекція помолодшала, вона уражує дітей. З метою підвищення якості надання медичної допомоги особам, що хворіють на троянду диявола, так цю хворобу ще називають, у жовтні проводились національні дні псоріазу. У рамках цих заходів лікарі Івано-Франківщини інформували пацієнтів щодо перебігу хвороби та методів боротьби з нею. Псоріаз, на жаль, на даний момент не є виліковне захворювання. Але згідно з новими підходами до діагностики і лікування даного захворювання, його можна контролювати в певних межах. В межах цих заходів ми інформували пацієнтів про можливості лікування і контролю даного захворювання. Це такі як фототерапія, нові методи лікування, які не мають побічних ефектів попередніх там методів. Це і імунобіологічна терапія, яка є новим кроком в лікуванні даних пацієнтів.